Сторінки козацького минулого, різнобарвні українські пейзажі та квіткові натюрморти – це роботи запорізького художника Анатолія Кіргєєва. Їх митець презентував на власній ювілейній виставці. Анатолій Кіргєєв малює з дитинства. Вже у 8 років він брав участь у міжнародних виставках. На одній з них посів друге місце та отримав медаль. Все життя митець пише свої роботи маслом та акварелью. Саме акварель називає королевою живопису. Художник зізнається, окрім квітів та красивих жінок, на творчість його надихає вода. Вона саме м'яка і саме розрушительна. Вода розмиває все, навіть граніт. Але вона несе інформацію і вона вносить нам живі потоки і все. Серед морських мотивів та української тематики вирізняються ось ці роботи. Художник назвав їх «іспанські мотиви». Саме ці полотна найбільше привертають увагу колег-художника. Я також був у 88-му році в Іспанії і якраз подивився на ці роботи. Одна, і там ще друга є. Якраз вони, власне, передають ту атмосферу тої Іспанії, якраз той настрій, той колір, який в Іспанії. Він мене також надихнув, у мене є декілька ескізів по Іспанії. Власне, після цієї виставки сам хочу зробити цей цикл, який з 88-го року тільки в ескізах. На відкриття виставки Анатолія Кіргєєва прийшли декілька десятків запоріжців. Серед них й інші митці. Кажуть, творчістю художника захоплюються давно. В його пейзажах, в його портретах, в його натюрмортах, сиреневих, стільки души, красоты, нежности, что все это живет вот таким прям живым олицетворением природы, красоты. На ювілейній виставці Анатолія Кіргєєва представлено понад 30 його картин. Всі вони написані у різні роки – від кінця 70-х років минулого століття до сьогодення. Побачити експозицію можна до 1 вересня у виставковій залі спілки фотохудожників України.